З початку війни у цивільного населення все більше з'являється незареєстрованої зброї. Але нагадаємо, що це зовсім не засіб захисту від ворогу, а потенційна загроза оточуючим. До того ж, це і кримінальна відповідальність. Тільки за цю ніч патрульні поліцейські до відділків поліції доставили 4 осіб з набоями та вогнепальною зброєю. Так, вночі на вулиці Академіка Філатова патрульні разом з представниками охоронної служби зупинили автівку «Мерседес». Під час поверхневого огляду у багажному відділенні було знайдено велику кількість набоїв до вогнепальної зброї. На вулиці Скісній патрульні поліцейські затримали чоловіка, який погрожував оточуючим гранатою. У всіх випадках затриманих передали слідчим для подальшого з'ясування всіх питань.